Глава 15. З легкої руки. Уранці устав Чіпка з досадою в серці, з дурманом у голові. Взяв просьбу, поклонився Порохові, пішов у суд. Ще було дуже рано, нікого з судовиків не було в суді, тільки один сторож підмітав скрізь по хатах порозкидані шматочки нікчемного паперу і цілу коробку його разом з сміттям висипав у грубу. «Та й ранній же», – сказав він, побачивши Чіпку, – «підожди лишень, ще нікого нема». Чіпка сів на рундуці. Після недоспаної ночі, після згаги, осіння ранкова прохолода здавалася йому такою хорошою, ніби оживила його. Голова потроху відходила, веселіші думки прокидалися. Вранішнє сонце обливало його м'яким світлом, пестило його вид, очі, нагонило сонне забуття. Чіпка захитався, задрімав. Його розбудив якийсь гомін. Розплющивши очі, він побачив, ціла купа людей увалила у двір. В одного з-за пазухи виглядав крайок паперу, в другого на грудях, наче горб виріс, то оддимався цілий хліб, узятий з дому на цілий день, у третього за плечима торбина, кожен щось розказував другому, інший розмахував руками, всякого клопотало своє діло. Чіпка сидів мовчки, навіть не дослуховувався до людського гомону. В його гомоніло своє лихо. Якось незнарочно погляд його впав на одного чоловіка. Нарізко стояв він під забором, зажурений, похнюплений. Другі посідали, сміялись, балакали, а він стояв мовчки, як отшиблений, і, здається, нічого не чув, не бачив. Чіпка подумав, мабуть, неабияке діло в цього чоловіка. Аж ось хтось крикнув «Секретар, секретар іде!» Усі повставали, насторожились. Підвівся й Чіпка. У воротях показався сухий, перегнутий утроє панок з зеленим коміром, з блискучими гудзиками. Чіпка глянув на його. Борода йому була гладенько виголена, як та сокирка. Видалась вона вперед, ховаючи у прогалині між довгим носом і собою запалий рот з сухими тоненькими губами. Голова трохи подалася назад. Довга шия вип'ялась так, як у вола, коли його в ярмо запрягають. На грудях оттопирились верхні краї форменого сюртука, застебленого внизу на два гузики, і робили ніби горб, а на спині був справжній горб, аж до самих плечей, до тонкого перегнутого стану. «Ну і цього перегнуло», – подумав Чіпка. Секретар Чижик, то був він самий, увійшов у двір, опираючись на довгий ціпок, як опираються старці. Люди позіймали шапки. Він озирнув усіх своїм мишачим поглядом і підступив до людей. «І ви до нас, Осип Федорович», – усміхнувшись, промовив він до одного, видно, полупанка, що стояв тут же між народом. Той поклонився, розказав своє діло. Секретар підступив до другого, до третього, до всіх по черзі. Знайомих величав на ймення, незнайомих просто запитував. «А чого?» Дійшов і до Чіпки. «Ти чого?» «З прошенням». «Об чим?» Чіпка подав до рук прошення. Секретар шморгнув носом, витяг лівою рукою за пазуху з червоними розводами чорну хустку, обтерся і став потихенько читати прошення. «Нічого не буде», – віддаючи назад прошення, відказав він, навіть не глядя на Чіпку. «Як?» – здивувався той. «Так, документів нема». «Та нам же громада цю землю відсудила». «До що громада?» «А в його хіба є?» – запитав Чіпка про свого супротивника. Секретар глянув, як п'ятака дав, і знову шмурнув носом. «Підожди», – сказав він Чіпці, йдучи в хату. Жде Чіпка годину, жде дві, жде вже й три. Бачить він, люди то приходять, то виходять з суда, а його все не кличуть. Бере його нетерплячка, нудиться він, коли це виходить сторож. «Іди до секретаря», – сказав він, і повів Чіпку аж через три хати, де сиділо багато судовиків, одні за ділом, другі без діла. «О, вже повів, чує муха, де струп», – сміялися вони вслід Чіпці. Чіпка увійшов у невеличку хатку, де сидів секретар, обложений кругом ділами. Сторож вийшов і прихилив двері. Остався Чіпка з секретарем віч-навіч. «Ага», – глянувши на Чіпку, показав секретар та й знову вп'яв очі в діло. Чіпка стояв у порога, мовчав. «То тобі Порох просьбу писав», – не дивлячись в вічі, спитав знову секретар, нахилившись над ділом і щось черкнувши пером. «Порох». Мовчанка. Чіпці аж важко стало. «А що дав?» «Нічого не дав». Секретар неймовірно глянув на Чіпку. «Знаєш що?» – почав він і запнувся. «Як 50 рублів, то й діло можна поправити». «Хе-хе»,
хекнув Чіпка, не то усміхаючись, не то дивуючись. «Чого ти хекаєш?» Чіпка мовчав. «А де ж та правда, коли так?» – уголос подумав він. Секретар зміряв його з голови до ніг своїм мишачим поглядом, котрий, здавалось, сказав: «Ой, який же ти молодий та зелений!» Чіпка глянув на секретаря, очима вони стрілись. Мишачий погляд не видержав палкого та гострого і в одну мить перебіг на діло. Знову мовчанка. «Ну чого ж ти стоїш? І мене не держи, і себе!» «Рука б мені обсохла, от посю!» – скрикнув Чіпка, показуючи на лікоть правої руки, та й повернув з хати, не доказавши. «Ова!» – гукнув секретар йому вслід. «Гарячий який! Глядили, щоб не опікся!» – докінчив він, ідучи за Чіпкою. Судовики спершу витріщились на секретаря, потім провели очі на Чіпку. Чіпка гордо й швидко йшов через хату. Він бачив, як усміхались судовики, переглядаючись між собою і показуючи очима на секретаря. «Сутяжище!» – бовкнув Чіпка вголос, вийшовши на двір. Кров прилило йому в голову, серце затіпалось, наведу зблід, а очі світили, як у вовка. Люди, глядя на його, розступалися, давали йому дорогу. Він потяг напрямки до Пороха. «А що?» – зустрів його Порох. Чіпка ще хижіше засвітив очима. «Проклятий, каторжний, недаром його в три погибелі скрутило. Як саме? Хоче 50 карбованців, за мою землю 50 карбованців. І кари на вас немає. Отак воно завжди. Ти думаєш, як воно робиться?» – підогріває Порох. «Не підмажеш, не поїдеш. Суха ложка рот дере. Кха, кихі. Бач, як дере в горлі. Хоч би примочити. А горівка є?» – якось понуро спитав Чіпка. «Кий біс, хоч би капелька, порожня пляшка. Бач?» – і Порох показав над вікном порожню пляшку. Чіпка мовчки витяг з кишені карбованця, кинув на стіл, а сам заходив з кутка в куток по хаті, хмурий як ніч, німий як домовина. Порох обома руками схопив карбованця та шморг з хати. Незабаром вернувся з веселим поглядом і веселою усмішкою на виду, а в руках з повною пляшкою, солоною рибою та лавиркою і невеличкою паляницею. «Не журись», – сказав він Чіпці, – «повна пляшка, вип'ємо», – підсолодивши в голос, і на Чіпку глядячи каже він: «Добре, що чортяка виніс кудись гальку, вип'ємо, га?» Чіпка мовчав. «Будьте здорові», – обернувся до його Порох і перехилив у рот чарку горілки. «На здоров'я! А нашим ворогам на пропасть!» – додав Порох, підносячи Чіпці повну чарку. Чіпка випив і собі. «Що, посолодшало?» «Кий біс! Випий ще, посолодшає!» – підносить Чіпці чарку. Той простяг був уже руку, щоб узяти, та Порох вилив собі чарку у рот. «А що, правда, гірко?» – сказав він, жартуючи. «Ну, на, підсолоди!» Чіпка випив і другу чарку. Посоловіло у віччю, вдарило в голову. Він заходив по хаті, розпустив язик, дав волю серцю, став батькувати, лаятись. Порох, заїдаючи талавиркою, підогрівав словами. «Випили ще, ще!» Очі в Чіпки налилися кров'ю. В чоловічках засвітили огні. Коло серця немає ні міри, ні ваги тому, що там діється. Горілка змішалася страшною злістю і запалила серце. Аж знімігся Чіпка, сів на триніжку коло столу, схилив на руку голову, заснув. Порох ще довго солонцював талавиркою, обсмоктував кожну кісточку і кожен шматочок та випивав по повній, аж поки не стало ні риби, ні паляниці, а горілка тільки на денці. Тоді він устав, заховав у грубу пляшку, на прощання, на хильці випивши останню горілку, і став ходити по хаті. Довго він ходив коло Чіпки, прихилявся, прислухався, торкав його, будив, Чіпка спить. Тоді Порох тихенько просунув руку до Чіпки в кишеню, витяг кисет з тютюном та грішми і, радіючи мерщій, вибіг навспинячки з хати. Чіпка проспав до обідньої пори, прокинувся, підвівся, у голові дурман, у грудях згага. Давай він пригадувати. Перше всього спала йому на думку зігнута в три погибелі постать Чижика, гнучка, холодна, як гадюка. Чіпка махнув рукою, знайшов шапку, надів на голову і вийшов з хати. На дворі ходив з люлькою в зубах п'яненький Порох і всміхався. «Прощайте! Куди? Додому!» «Щасливо!» Поніс Чіпка у піски задурманену голову, ще дужче помучене серце. Тепер уже не жеврила в душі надія, не піднімала вгору його духу, не гнала вперед, як у город.
Одна неправда та втрата, втрата всього наймилішого, найлюбішого пекла його серце. Він ішов, ледве здіймаючи ноги. Надвечір доволікся до москалевого хутора, до своєї землі. Його обдало холодом, потім обсипало жаром. Порівнявшись з хутором, він спинився. Не чуть, нема, все пропало. Ще вчора бачив, ще вчора. Мабуть, і вона зна. Край же вас смерть нагла, прокляті, він придав ходив ноги. Поминув свою землю, навіть не глянув на неї. Далі та далі. Уже сонце зовсім сіло, уже смеркло, як дійшов він до пісок. З неба блищали ясні зорі, по селу то там світилося в невеличкі віконця світло, а в гальченім шинку топилось у печі, здавалось, горіла хата зсередини. Ось і його двір. Кругом тихо, у хаті темно, не світиться. Мабуть, мати спить, подумав він, нехай же спить, і повернув до шинку. «Сип горілки, Галько!» – гукнув на жидівку. «Що це воно буде?» – усміхнула жидівка на чіпку, глядя. Він прямо пробрався за стіл на покуття. «Не питай, давай швидше!» «Не крице, не злякалася!» «Дивись, скільки сходз?» «Та сип, що хоч, гаспецьке кодло!» «Ці ти не здурів, бува! Ну, сип, давай попереду гроші!» Чіпка полапав у кишені, ні кисета, ні грошей. Він скинув свиту. «На, та давай швидше!» І шпоргнув через стіл свиту. «Сьо мені з твоєї свитки, вона мені не потрібна!» Один з чоловіків, що сиділи в шинку та мовчки дивилися, що це робиться з чіпкою, підвівся з лави, підняв здолу свиту, стряхнув, повернув у руках на всі боки. «Сип, Галько, каже, я за свиту карбованця ложу!» «Сьо ти карбованця!» – закричала жидівка, вириваючи з рук свиту. «Цього ти місаєшся не в своє діло. Вона твоя? Він заставля?» «Так чого ж ти єрепенишся?» – каже. «Парубок сип, ну і сип». «Сип, сип!» – запорощала жидівка. «Скільки сипати?» «Та давай, щоб тобі дихати не дало, проклята душа! Сип!» – гукнув чіпка на всю хату і ударив кулаком по столу, аж вікна здвигнули. «Ну, четвертину всиплю». Жидівка мотнулась свитою в другу кімнату, кинула на бебехи свитку, а сама вернулася з четвертиною горілки, поставила її перед чіпкою та й знову пішла до себе. Вона була сердита, що так дорого досталася їй свита. Випив чіпка одну чарку, випив другу, випив і третю. Дзенькнуло в голові, посоловіло у віччю. Люди мовчки дивились, одначе ніхто не зважився перший забалакати. Коли це увійшов у хату Яків Кабанець. «А що це, чіпко? І ти вже обізвався. Вип'ємо, значить?» «Вип'ємо», – понуро сказав чіпка. «А далі сміліше. Вип'ємо!» А це вже гукнув на всю хату. «Вип'ємо, дядьку, так, щоб аж мізок у лобі закрутився!» Та гряк по столу кулаком. Забрящали пляшки і чарки, трохи не попадали додолу. Тут уже й другі промовились. Слово по слову, чарка по чарці, полилася з ротів розмова, а в роти горілка. Підоспіли щелюці, прийшов старий кулик, що один на все село носив ще оселедець, то був уже старий дід, кремезний ще ні в року. Його скрізь по селу знали, як чоловіка письменного. Він завжди було на криласі співає, посеред церкви апостола читає, а на язик собі вдався балакучий, а надто за чаркою. Та любив такий випити. Бувало, у неділю після обіду прийде у шинок та й почне теревені точити, та все по письменному, по церковному. Зійдуться в шинок людці розважитись, з людьми посидіти, побалакати, візьмуть півкварти кварту, щоб було чим горло промочувати, і діда не минуть. Тоді він хоч до світа вже буде сидіти та брехати, аби слухали. Іноді було насмішить бесіду, аж за животи беруться, та в ряди годи із його покіпкують, з його сивого оселедця, що аж за ухом закрутився, а все-таки чаркою не минали ніколи. І кулик щонеділі, що свята в шинку. Придибав і він тепер. За ним другі, треті, засіли кругом столу коло чіпченої горілки, п'ють собі, потякують, люльки цмолять. Найбільше там було дворових, випущені на волю, як птиця, без оселі, без землі, без притулку. Вони шукали собі оселі по шинках, щоб швидше скоротати ті тяжкі 2 роки, котрі вони повинні були одробити.
Ще по панських дворах вони позвикали в горілці киснути, її п'яним хмелем підсолоджували своє гірке життя. Не покинути ж було своєї втіхи тепер. І вони мерщі кидали панські двори та ходили від шинку до шинку. Коли не було за що випити, піджидали, може хто піднесе чарку, другу. Шинкове панібратство завжди знайдеться. Поприходили тепер і вони, Чіпка не обминав і їх чаркою. Як підпили вже, то той заспівав з п'яних очей, той бідкався, куди його приставити, як з паном розв'яжеться, а Чіпка не дослухається, в одній сорочці розхристаний, одно кружляє та й кружляє, кричить, батькує, по столу кулаком гамселить, як навіжений. «Що це воно за знак?» – Чіпко, – питає його кабанець, коли Чіпка знемігся трохи. «Ти ж, мов, до всього дива не теє». «Не вживав? Ні, а тепер буду». «Чого ж це так? Бо нігде немає правди, нема добра і землі нема, пропала. Ну і гуляй». «Та де ж твоя земля ділася?» «Де? Взяли, одняли гаспецькі п'явки, пропала, а земля пропала, все пропало». «Так-так», – підхопили двораки, – «без землі що? Без землі життя нема. Риба без води, а чоловік без землі гине», – увернув кулик по-письменному. «Еге ж, еге, а коли так, пий, коли п'ється, гуляй, поки гуляється, без землі все по боку. Нащо воно мені? Навіщо тепер корова, кобила, бівці? Га, навіщо? Гуляй, душа, без кунтуша, та бух по столу кулаком». Стіл заходив ходором, чарки й пляшки заторохкотали, одна чарка навіть упала додолу під стіл, та ніхто не поліз її доставати. Всі задивились на Чіпку, а він знову за своє: «Дядьку Якове, ніхто не зна, ох, ніхто не зна, прокляті, 50 рублів хотіли за землю, не в землі сила, не в землі вона була, ні, земля що? Земля хліб родить, як коло неї походиш, хазяїном робить, сказано, земля, а без землі все пропало, все». Чіпка придавив на останньому слові, повів грізно по хаті очима, заскриготав зубами, положив на стіл руки, схилив на них голову та й притих. Люди дивувалися, поглядаючи на Чіпку, дивувалися його непевним речам, а проте пили його горілку, поки до каплі випили. Тоді дехто: «Давай рушати». «Ану, Микіто, час додому», – каже, ледве стоячи на ногах, один кріпак до другого, що сидів та слухав, як кулик розказував про Йосипа, запроданого братами. «Чу, Микіто, рушай!» «Підожди трохи», – відказує Микіта. «Чого, ходім, кажу, а то покину, їй-богу покину, то й зостанешся з отим оселедьком рови лічити, дармо, що він по-письменному балакає». А кулик глянув на кріпака, похитав головою і залепетав: аще єдна єгна, бо созна мир. Сатанаїл заздрив, согріши Адам з Євою, нехай царствує, людіє, от слуха зла не убоїмся». Микита прислухався, отже, як почув, що це вже річ не про Йосипа, устав, вийшов за сусідом, та й пішли. Хто тверезіший, собі встав за шапку братись, а зосталися самі п'яниці. Той харчав, заливавшись під лавкою, той сидів, опершись спиною об кістяк вікна, та здригував, замерз. А дехто виводив не своїм голосом якусь п'яницьку пісню, чи про журбу прямую, чи про неслухняну долю. Аж перед світом приплівся Чіпка додому, ледве на ногах стоячи, п'яний, п'яний, п'яніший землі. Як глянула Мотря на його, та й перелякалася. «Що це, сину? На яких це радощах?» Чіпка сів на лаві, схилив голову. «Де це твоя свитка, шапка?» «Заходив, кажеш, не тільки гроші, та й те. Свитка, шапка, нема. Нащо вони? Навіщо все?» Коли завів на всю хату, мутнув розкудленою головою, засвітив повними сліз очима. «Материне серце, мов, хто в жмені здавив? Давай вона його умовляти. Навіщо це ти, сину, сам собі лихо робиш? Це ж ти сам себе світа зживаєш. Плюнь ти на ту землю. Що ж робити? Жили он без землі кілька літ та хліб їли, і тепер не сидітимемо без його. Ти тоді малий був, сама пучками та ручками заробляла, та не померли з голоду. А тепер не те, що тоді. Тепер і ти заробиш, і я допоможу. Що ж робити? На все його свята воля». «Е, толкуй!» –
Немає тепер у мене нічого, ані ні. Що тепер я? Людський попихач, наймит. Пропало, все пропало, і добро, і душа пропала, бо немає правди на світі, немає між людьми. Тепер моє щастя ось-ось було та уплило. Чіпка розвів руками і задумався. А все люди, вони в мене й батька одняли людоїди. Вони мене ще з маличку ненавиділи, з іграшок прогонили, ішли повз хату, отхрещувались. Я малим був, я все бачив. За чортеня щитали. Я чорт над чортами чорт. А баба вчила мене людей прощати, а дід любити. Дурні, дурні, не стоять вони слова доброго, їх мучити. Мур. Та путь на землю так і захарчав. Мотря встала, витягла з-під себе ряднину, вкрила нею чіпку, перехрестила його, сама перехрестилась, лягла на голому полу, та сон уже не йшов їй на думку. Сплили перед нею давні лихі роки, пригадала вона свою криваву працю, перескочила її гадка на свого чоловіка москаля. Де він? Що з ним сталося? Може, розпився, розволочився? Та так де-небудь під шинком Богу й душу віддав. Глянула на сина, що як той сніп лежав на долівці, харчав і стиха прошептала: «Господи, сохрани його й заступи!» Прокинувся чіпка, вже геть підбилося сонце. Голова крутиться, коло серця пече, мов гадина смокче кров з його. Походив він, походив по хаті, не глянув навіть матері в вічі. Вийшов, ніби до худоби, та й потяг не в загороду, а прямісінько до гальки. На третій день знову на ослоні в шинку, на четвертий там його сонце праведне стрітило, там і ніч темна привітала.